Вітчизняні виробники напоїв посилюють свої позиції на зовнішніх ринках. Попри загальний економічний спад, профільні підприємства вдало конкурують зі світовими брендами і нарощують обсяги експорту. Це підтвердила і ключова подія харчової галузі – міжнародна виставка «Продекспо-2013» у Москві. У компанії «Петрус», окрім золотих медалей, спеціальні призи. Український бальзам «Давній рецепт» експертне журі нагородили за кращу рецептуру та екологічну чистоту продукту. А торговельну марку «Горілочка» – за відмінний смак та екологічну чистоту. Торговая марка «Горілочка», которая вот уже второй год представлена на рынке России, получила высокие награды на конкурсе, который проходил в рамках «Продэкспо 2013». Для нас это большая честь и большое достижение, потому что одна из наград – это специальный приз этого конкурса за экологическую чистоту и высокое качество продукта. За словами виробників, вони пишаються сторічною історією свого підприємства, що розташовано в екологічно чистій місцині, та дотриманням давньої рецептури на виробництві. І вопрос качества і натуральності, екологічності продукту завжди знаходиться у нас під особливим вниманням, під особливим контролем. Поэтому такое мнение высокого компетентного жюри этого конкурса о том, что наша горилочка медовая с перцем действительно среди всех, которые были представлены, самая экологически чистая, для нас это, конечно, огромное достижение, и мы очень благодарны и компетентному жюри, и всем организаторам конкурса.